Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій програмі «Гість у студії» ми зустрічаємося з керівником відділу освіти Слов'янської міської ради Ігорем Миколаївичем Рубльовським. Доброго дня, Ігорем Миколаївичем. Доброго здоров'я. Ігор Миколаївич, звісно, головна тема – це цей вже всім на ухах повислий коронавірус. І як працює наша освіта, бо так сталося, що саме школи, саме освітяни перші на цьому фронті боротьби, на фронті карантину. І діти, як ми можемо порахувати, вже 4, буде 4 тижні, як вони будуть без школи. Як ви з цим справляєтесь? Ну, по-перше, я вдячний, що ви запросили. Дійсно, ця тема така, що, скоріш всього, вона потребує пояснень. Пояснень, перш за все, не для дітей, а для батьків, для родичів, з ким на сьогодні залишаються діти. Це така актуальна тема. Карантин, я хотів би наголосити, це не для нас не нове. Кожного року ми перебуваємо на карантині. Але карантин за останні роки, це в зв'язку там з ОРВІ і так далі. На початку цього року 3 тижні були на карантині. Це якби такий карантин, що ми можемо його нівелювати за цілий рік навчального процесу. Але коли у нас вже з'явився другий карантин, і він теж 3 тижні, а може і більше, що, на мою думку, воно буде більше, то це вже знак виклику на всім освітянам. Всім освітянам. І перш за все, це велике таке навантаження йде уже на дітей, а особливо на тих дітей, які закінчують школу, планують закінчити школу. Зрозуміло, що так, як у нас завжди було по карантину дистанційне навчання, в цьому разі воно вже не може спрацювати максимально. Я вже не буду казати, на скільки відсотків, але максимально це не спрацює. Треба, це вже виклик нам, і треба шукати інші шляхи, як донести ту інформацію, яку учень получає під час уроку, під час домашнього завдання, а потім виконуючи його, приходить знову на урок, показує свої знання. Дистанційно, це вже в тому плані дистанційно, як воно робилося. Завдання виконують діти, а через там 2-3 неділі повертаються і вже нас доганяють там чи як. А тут уже це набагато складніше буде. І повторюю, тим паче, що тим учням, які збираються закінчувати школу, це дуже складно отримати навчальну інформацію в достатній кількості і максимально зрозумілою, щоб вона була. Ми, здається, в четвер пішли на карантин, якщо не помиляюсь. У нас в п'ятницю була нарада з усіма моїми заступниками, працівниками відділу освіти. І було прийнято рішення, вже інформація ця прийшла по школам. Завтра на 10-ту годину ми запрошуємо керівників загальноосвітніх шкіл, тому що завідуючими дитячих садочків тут справа зовсім інша, от директорів навчальних закладів. І будемо обговорювати, є напрацювання у деяких директорів, особливо це стосується 13-ї нашої опорної школи, у неї найкращі можливості для дистанційного навчання. І деякі ще директори напрацювали вже роботу в цьому напрямку. Вони повідомлять максимально, як це здійснити, не просто на сайті школи домашні завдання викладати та і все, але як контактувати конкретно з кожною дитиною, і максимально держати зв'язок, зворотній зв'язок онлайн, можна так сказати. І це буде не тільки для вже старших класів, а і для середньої ланки? Це і для середньої ланки, і для початкової ланки, і для старшої ланки, для третьої ступені навчання. Тобто завтра цю інформацію вчителі всі почують. Почуємо вже, які напрацювання є. Особливо тих директорів, які, їх не так багато у наш шкіл, але такі напрацювання є. Тому що час гаяти тут не можна, тут кожного дня треба використовувати те, що у нас зараз є, і терміново втілювати в життя, тож, і виходити на дітей. Тож з вівторка у вас почнеться новий етап роботи. Середи, скажімо так. Середи. Завтра у нас нарада буде, я думаю, друга половина дня вже кожний керівник
свою нараду проведе з вчителями, зорієнтується, у кого який інтернетний ресурс. Хоча, я можу сказати, з інтернетом у нас зараз в загальноосвітніх закладах проблеми немає. Ми в кінці 2019 року встановили в усіх школах, де був слабкий інтернет. У нас зараз швидкісний, так що і він вже два ось місяці працює. Так. Друга буде, я розумію, проблема буде в тому, наскільки на зворотньому кінці, тобі ж в кожній родині, наскільки там буде технічна можливість виходити на онлайн-зв'язок і так далі. Ну, це вже ми тут не зможемо. Це вже від кожного батька. Так. Від кожної родини буде залежати. Від кожної родини, да. Так. Від батьків це буде залежати від кожної від родини. І я б ще наголосив, зауважив, якщо можна так сказати, що, перш за все, це трішечки ми в сторону відійдемо. Я теж користуюсь Фейсбуком і так далі. Я бачу, чую, дивлюся, які відгуки йдуть від батьків. І винятково про те, що наші діти звикли, що якщо це карантин, то це якби допоміжні канікули. Так, і я так думала собі. Так, але ми бачимо, що це зовсім не так, і наслідки можуть бути дуже... Тож дітей треба настроїти, так? І так. Я звертаюсь до батьків, що необхідно своїх дітей настроїти на те, що так, на свіже повітря виходити треба. Але максимально обмежити спілкування, максимально обмежити свіже повітря – це дуже добре. От. І що це не допоміжні якісь канікули, а треба дійсно знаходитись в своїй домівці і займатися, перш за все, справами, що стосуються навчання. Навчання. Особливо навчання. Це вже робота батьків. А скажіть, будь ласка, а от саме вчителі? От, наскільки я знаю, зарплатня нараховується в залежності від часів проведення. Навантаження. Як вони? Чи постраждають вчителі? На даний момент це і Кабмін, і Міністерство освіти наголосили на те, що на даному етапі зарплатня залишається така, як і була у вчителя. Тож вчителя не постраждають. Ну, це основна. Добре. Основна. А все ж таки, то ми казали про освіту, а дошкільна освіта? Вона... Дошкільна теж саме. Теж саме. Дистанційно люди можуть працювати по необхідності. Керівник закладу відзиває на роботу по необхідності, а постійно на роботі залишаються тільки ті працівники, які підтримують життєдіяльність даного закладу. Mm-hmm. Тобі ж у нас технічний персонал працює. Ну, в основному, скажімо так. Ті люди, які там працюють, і без яких невозможно підтримувати цю школу, цю будівлю. Так. А скажіть, будь ласка, от ми вже казали, як ви будете, тобто не у всіх, але максимально буде все ж таки ці скайп-конференції чи щось таке. Завтра ми це вирішимо, так. Як воно буде виглядати, а можливо і в усіх. Як, от якщо це якось продовжиться, цей карантин, як буде ЗНО? На сьогодні я вам не можу дати на це відповідь. Ну, по-перше, не можу дати, тому що я, як начальник відділу освіти, ЗНО не проводжу. Це не покладено на наші обов'язки. Ми даємо можливість провести в наших закладах ЗНО. А як буде воно організовано, яким чином, мені це зараз дуже важко сказати. Ну, наша програма добігає до кінця, і все ж таки ще раз коротенько про те, що повинні робити діти і їх батьки для того, щоб навчальний процес продовжувався і знання все ж таки у дітей були. І вони були здорові. Я повторно звертаюсь до батьків. Від вас залежить те, як ваша дитина в цей проміжок часу зможе отримати і не випасти з навчального процесу. Значить, перше – це контроль. Батьки не тільки по телефону чи на телефонному режимі, а ти на місці, не на місці, а можливо треба і контролювати, коли прийшли з роботи, проконтролювати, як дитина поводила себе при відсутності батьків. Отримала завдання? Отримала. Можливо, до знайомих зателефонувати, щоб дитина показала, перевірити. Просто. Дитина сказала, що так, оце я отримала таке завдання. А ви проконтролюйте,
до батьків, які з вашим, діти яких навчаються з вашим учнем. Тобі ж, якщо ви бачите, що дійсно дитина, коли залишається одна вдома, вона виконує те, що необхідно, і отримує ту інформацію, яку необхідно, надалі треба пропіклуватись про те, щоб нагадати, і до дітей я, до учнів звертаюсь, що карантин, повторюю, свіже повітря обов'язкове, але не випадайте з того режиму, який був у вас під час навчального процесу. Не треба лягати о 12-й ночі, а просипатися о 10 чи об 11 ранку, а витримувати той режим, в якому ви жили, працювали під час навчання конкретно в школі. Тобто лягати не пізніше 9:30-10 – це максимум, просипатися о 7 годині вже досить спати. І, зрозуміло, встали, якщо виконували якісь спортивні навантаження, їх і треба виконувати. Вийти на свіже повітря, півгодини погуляти, прийти, поснідати. І далі займатися вже уроками, повторюю. До 12 займатися уроками. Ну, а далі вже знову свіже повітря. І обов'язково, можливо, це сьогодні звучить... Школярі скажуть, та це не модно і так далі, але достаньте якусь літературу і просто почитайте улюблену книжку. Це буде дуже-дуже корисно вам, а не сидіти потім в інтернеті і отримувати все навантаження на очі і так далі. А краще почитати художню, дуже розумну художню літературу. Не комікси дивитись, розмальовувати. Оце моє побажання. Ну і дай Боже всім здоров'я. Батькам терпіння, ну а дітям вдачі. Дуже вам дякую, Ігор Миколаївич, що ви прийшли і розповіли нашим батькам, нашим глядачам, що треба робити. А від себе хочу ще додати, що діти, як і ми з вами, ніхто з нас не буде питати, що там було на карантині, якщо ми з вами не будемо, прийдемо з карантину і не будемо знати усіх-всіх правил, не будемо робити завдань. Правила повинні бути освоєні. І діти повинні будуть писати все ж таки і диктанти, і ЗНО, і усе. І це повинні батьки дуже розуміти. Відповідальність велика на батьках зараз. Відповідальність велика на батьках. От з цим ми з вами. Дуже вдячний вам. Дуже вдячний. До побачення. Будьте з нами.